Сльози течуть, камери клацають, а працівники авіакомпанії аплодують. Так у міжнародному аеропорту Нью-Йорка воз'єднується рідня. Стільки емоцій для мільйонів сімей у всьому світі. Це найкраще, що зі мною траплялося. Дуже дякую всім. Брати і сестри, батьки і діти обіймаються та плачуть, а новоспечені бабусі вперше зустрічають онуків. США відкрили свої кордони для вакцинованих міжнародних мандрівників. До цього понад 20 місяців діяли обмеження, які забороняли в'їзд із більшості країн. Подивіться на нього. Немає слів. Як описати це почуття? Це таке щастя. Бханва Пател прилетіла з Великої Британії першим рейсом. Знайомиться зі своїм однорічним онуком Каєм. Просто немає слів. Приблизно 2 роки обмеження не давало родинам збиратися на весілля, поховання чи уродини дітей. Так дивовижно бачити, як вони обіймаються і тримаються за руки. Син цієї жінки каже, що за 10 днів спробує надолужити усе, чого вони не мали через розлуку. Я знаю, як важливо для неї обійняти його і як було тяжко цього не робити. Це було дуже важко. Я такий радий, що все змінилося. Обмеження на поїздки запровадили на початку 2020 року. Вони діяли щодо громадян 33 країн, зокрема Китаю, Індії та більшої частини Європи, а також частково Мексики та Канади.